Свято Миколая з чудовими концертними номерами за участі талановитої молоді Хущини і не тільки проводять у місті вже 19-й рік поспіль. Хочу привітати спочатку всіх з Святом Миколая. Ну, а концерти роблю для діточок, для наших мешканців міста нашого, для всіх діточок району. Ну, 19 років, я думаю, на другий рік буде 20-річчя, я хочу зробити його в центрі міста, якщо позволиться цього здоров'я. Керівник народної аматорської студії естрадного співу «Фортуна» додає, що саме його вихованці є незмінними учасниками музичного дійства. А от на ювілейному концерті – це вже за рік – мріє зібрати усіх своїх випускників, серед яких чимало відомих зірок, у тому числі й заслужених артистів України. А от у сьогоднішньому концерті взяли участь наступні виконавці. Мій вихованець Степан Ватаман, він сам проживає в Кобилецькій Поляні. І Сокиринська дитяча музична школа вихованці Іван Іванович Мішко, керівник заслужений діяч культури України. Обов'язково клуб «Сатина танцю еліт». Тож, не піснями єдиними розважали публіку. Танцювальні номери та інші музичні композиції додали заходу драйву. Концертна зала зібрала чималу кількість глядачів, а дарунки, що лунали зі сцени, щоразу ставали причиною для їх щирої усмішки. Вітаємо всіх святом Миколая, бажаємо всім хороших подарунків, які всі чекають, а самого головного нам мира всім у цьому році і в слідуючих, щоб лише мир був. Вітаємо вас зі святом Миколая, бажаємо щастя, здоров'я і багато подарунків. У залі панували приємна атмосфера та піднесений святковий настрій. Не обійшлося і без солодких подарунків. Власне, за словами присутніх, свято Миколая вдалося на славу.